Різкий перепад температур і опади від хурделиці до ранкового дощу. За добу в області погода встигла змінитися кілька разів. Через негоду дороги не перекривали та рух транспорту не обмежували. Проблеми виникли на трасі у напрямку Запоріжжя та Харкова. Постраждалих немає. Для очистки снега, ліквідації гололеда було задіяно 105 одиниць техніки, очищено 7700 кілометрів дорог, посипано 1400 кілометрів дорог, для цього використано більше 1000 кубів противогололедної смісі. У нашій області обмеження не вводилися, вводилися смежними, по смежним з нами областям. По Кіровоградській області вводилося обмеження для грузового транспорту і по Полтавській області. Дніпропетровська область ситуацію контролювала, тому не було необхідності вводити якісь обмеження.